Хмельничани відразу проявляють ініціативу і з перших хвилин матчу намагаються грати на перемогу. Ось як після закінчення гри аналізує її тактику тренер команди. Ход матчу був цілком і повністю нашій стороні. Ми його повністю вели. Тут не було ніяких питань. Хорошо свої функції виконав полузащитник. Блуждающий Мирослав Шуляк, он хорошо разворачивал, разводил атаки, а также цементировали атаку наши схваточники, такие как Олег Валюс, Влад Демецкий и остальные. В принципе, все ребята хорошо сыграли. Выделить можно практически каждого человека на своей позиции. В целом, пятерка всей команды. Незважаючи на те, що перевага була на їхньому боці, хмельницькі регбісти не приховують. Суперник був достойний і розслабитись не було коли. Івано-Франківськ досить хороша команда, одна із, так сказати, в трійці кращих в західному регіоні. І досить не вона не повністю укомплектована приїхала сюди, але це, можливо, сказались якісь, може, кадрові проблеми. Матч завершується рахунком 74-3 на користь хмельничан. Але часу спочивати на лаврах немає. Подоляни вже готуються до наступного поєдинку. У нас тренування проходять 3 рази в тиждень, і в індивідуальному порядку це тренажерний зал. Ну, і легкоатлетичний зал, там зал для фітнесу. Тобто, бо основних тренувань не вистачає. На основних тренуваннях більш напрацьовуються тактичні схеми, правила ведення гри. Наступний матч відбудеться 16-17 травня на Закарпатті. Там хмельничани зустрінуться з регбістами з Ужгорода і будуть виборювати право на вихід у фінал Суперліги Чемпіонату України. Кирило Фільчаков і Юрій Чорний для інформаційного випуску.